біди. Шановна громада Херсонщини, я от зараз бачу, прийшли багато людей сьогодні без партійної символіки. Чомусь це мене гріє душу. Тому що 1 числа, коли я бачу розрізнені групи, це було дуже прикро і дуже неприємно було на це дивитися. Я людина більш практична, постараюсь коротко 3 хвилини на практиці все довести, а не розсолювати воду. Дивіться, у нас в Україні ми довели, що є сила, є мощність, але в нас не вистачає ні порозуміння, ні єднання між людьми. Сьогодні я бачу, що на цей заклик всі прийшли. І прийшли дійсно, ми стоїмо одним колом, ми не стоїмо розрізаними кубками. Що стосується практики, я хочу, хто знає, хто не знає, влітку ми лише повернулися з ротації 79-ї окремо 10-ї штурмової бригади. Там ми пліч-опліч 8 місяців були з хлопцями з Азова, де наші національні дружини. З хлопцями з Арати, УДА, рота Тіні, госпітальєри, медичний підрозділ. І ми їли з однієї тарілки, ми їли з однієї кастрюлі, насипали і ділилися останнім. Ніхто нічим не були, ми всі були українцями. Тому в першу чергу я хочу закликати всіх до єднання, до порозуміння, якісь амбіції відкинути від себе, взяти волю в кулак жати і об'єднатися навколо зовнішньої загрози. Ну а тепер піду далі також трохи по пунктам і те, що пропонується, то, що влада робить зараз. Відвод військ. Дивіться, зараз жовтень місяць, потрохи хлопці відводяться, 2-5 кілометрів відводити. Куди? З тих позицій, які 2-3 роки були обладнані, облаштовані, там, де є вже буржуйки, є кухонки, є якісь туалети, є душеві або баньки поробили. Я це знаю. Я знаю, яка там ото земля, коли ступив, а на тобі вже півтони тої землі ти не викопиш там. Ці сотні кілометрів окопів та бліндажів вони вирокли власноруч. Я не знаю, хто це розуміє, хто не розуміє. Ця пані Мосійчук з Г+Г, вона, я здається, вона не розуміє, що все це хлопці копали власноруч. Ніякого екскаватора там не було. Якщо виводити в чисте поле, вивезти в чисте поле, повірте, всі поля замініровані. Всі знають, пам'ятають, як загинула Ірина Шевченка. Таким самим чином, майже на тому самому місці загинули хлопці, які везли нам воду на водяне. Просто воду. Так само загинули на мінах. Машина підірвалася, хлопців немає. Тому пропонує влада зараз відходити і от в цих полях, де є міни, де є нерозриви, поновою все це будувати. Будувати, рити і копати. Мінус того, що фінансування скоротилося. А потрібні бревна, потрібні плівка, все таке інше. Знову волонтери, знову народ. Так, народ допоможе, народ підійметься, але не в тих обсягах, які були в 2014-2015 році. Я це впевнений. Далі, ще один аспект такий величенький, я лише на прикладах. Наприкінці травня цього року наші хлопці, тут стоїть, я потім до нього ще звернуся, шаг, крок за кроком, метр за метром забирали свою землю. І майже за 2-3 тижні до виходу захватили ще чергову позицію сєпарів, так званий Дєрський. Дєрський назвали вони російську позицію. Там хлопчина Андрій, 24 роки, я його вивозив з тої позиції, осколочне поранення обличчя, він залишився без глаз, повністю ока в нього. Ну, хлопчина сліпий, життя йому врятували, але він став інвалідом. І тепер всі ці позиції, які залиті нашою кров'ю, хочуть повернути назад.